Протягом доби з 21 по 22 травня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 16 оперативних виїздів. Протягом доби рятувальники здійснили 3 виїзди з метою обстеження місць ворожих обстрілів. Об 11:00 рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, обстріляної ворогом. Близько опів на 16:00 було обстріляне місто Куп'янськ. Опів на 18:00 стало можливим провести обстеження враженої території. Виявлені пошкодження 2 приватних маєтків. О 19:40 рятувальники з Харкова виїхали до села Церкуни, куди влучили російські ракети. Одна з них зруйнувала приватний житловий будинок. На щастя, у всіх випадках обійшлось без жертв і постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 33 одиниці вибухонебезпечних предметів. У селі Кам'янка Ізюмської громади стався черговий вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок якого постраждав 61-річний чоловік. Подія трапилась на території приватного домоволодіння. Наразі постраждалий перебуває на лікуванні у медичному закладі міста Ізюм.